Наскільки продуктивно сьогодні народні обранці, міські обранці працювали в сесійній залі, та про те, наскільки ефективно голосували за дуже важливі для міста запитання, ми будемо говорити гостем нашої студії. Маркіян Лопачак, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Львівській міській раді. Доброго вечора. Ваші враження від сьогоднішньої сесії? Ми теж дуже чекали, коли прийдуть депутати нарешті із літніх канікул, тому що питань у міста назбиралось, як завжди, чимало. І, зокрема, особисто я чекав звіту Бабака. Сподобався він вам чи ні? Які аргументи були в нього і у вас? Ну, насправді, знаєте, коли міські обранці заходять до сесійної зали, якби є якесь бачення по вирішенню низки питань, в тому числі, тобто тих гострих питань, про які, от, власне, говорилися в вашому сюжеті. На жаль, через політичну ситуацію, яка є в Львівській міській раді, тобто я маю на увазі найбільшу в міській раді фракцію «Самопоміч», яка є абсолютно підконтрольною міському голові Садовому, тобто деякі питання, тобто, ну, просто вони такі декларативні, публічні, політичні, тобто які дають гарну картинку на телебачення, але насправді по своїй суті вони нічого не несуть. Ну, ви сьогодні те саме, що ви по Ахметовському цьому. Так, ну, тобто там і по Ахметовському, і по інших питаннях, а от, наприклад, то, що ви питаєтесь по звіту ВБК, насправді ніякого звіту ВБК не було. Якщо ви уважно прочитаєте порядок денний Львівської міської ради, там була інформація, який одним із доповідачів був Сергій Бабак. Тобто, чим відрізняється взагалі подання інформації на сесії і звіту? Звіт несе якусь мінімальну юридичну відповідальність. Тобто, після того, коли відповідний чиновник звітує, депутатський корпус може прийняти рішення, прийняти цей звіт відповідно до уваги, або визнати звіт незадовільним. Відповідно, коли звіт визнається незадовільним, депутатський корпус може ставити питання до міського голови, що цей чиновник, якби, ну, не до кінця, напевно, сумлінно виконує свої функціональні обов'язки і, відповідно, ставити питання про його звільнення. Інформація – це просто чиновник вийшов, проінформував депутатський корпус журналістів, які були присутні в сесійній залі, от сказав, ви хочете сприймати цю інформацію, то хочете не сприймати. От на тому воно все і закінчується. Сьогодні ще один такий показовий момент був, власне, це був була інформація ще одного начальника управління, пана Сергія Галушки, тобто якого рік часу як депутатський корпус, як керівник фракції. Всі шукали, намагалися отримати інформацію, тому що, ну, півтора роки часу, коли у нас була ця вся епопея з львівським сміттям, ну, напевно, надзвичайно важливо, особливо, коли десь в інтернет-просторі, в медіа, по слухах десь там почали ходити різноманітні слухи, там, чим загрожує якимись там епідеміологічними і іншими моментами накопичення цього сміття. Була дуже важлива думка, власне, начальника управління екології. Який це безпосередньо відповідає, отримує зарплату? Безпосередньо в посадових обов'язках записано, що він відповідає за вивіз ТПВ і утилізацію ТПВ на території міста Львова. Тоді ми цю інформацію, на жаль, не почули. Сьогодні ми вже там практично більше, ніж, навіть не знаю, чи там часу, коли вже і обласна адміністрація втрутила ситуацію, де, скажімо, стабілізувалася, принаймні на даному етапі, ця вся ситуація з львівським сміттям, виходить начальник управління і починає розповідати, як на все класно. Тобто, ну, якось воно трошки не до кінця коректно, і насправді тут треба, власне, мешканцям нашого міста звертати увагу на ці речі і дивитися на управлінські функції цієї команди, яка зараз є в мерії. Щось нового він вам повідомив? Ну, депутатському корпусу. Якщо говорити про звіт, тобто, що стосується сміття, тобто це такі, на жаль, загальні фрази, тобто те, що відбувається, те, що, на що ми сподіваємося, що ми сподіваємося на кредити, що все буде гаразд. Насправді, півтора роки тому, що коли ми обговорювали питання сміття, тобто поставили чітку, зрозумілу позицію, що для нас буде зрозуміло. Зрозуміло буде, коли чітко скаже, чи міський голова, чи його профільний заступник, чіткий алгоритм. Ми будемо вивозити сміття, захоронювати будемо там. В нас це називається комплексна завод. Звичайно, програма. Це комплексна програма, а тоді вже ці всі, хто вивозить, як вивозить, під що ми беремо коштів і скільки. Бо ми зараз говоримо про кредитні кошти, а насправді жодного проекту, жодного кошторису ніхто не бачив. Ну, тут якийсь такий трошки дилетантський підхід, який, в принципі, в подальшому, ну, якби він отак і буде розвертатися. Європейський банк вже наче сказав, що виділить 17 мільйонів, так? Справді, Європейський банк, наскільки я орієнтуюся, напряму Львову кошти не виділяє. Європейський банк співпрацює з урядом України, і вже уряд України скеровує частину коштів по утилізації твердих побутових відходів в місто Львов. Тобто місто Львів напряму з ЄБРР не працює.
Тобто він надає всі необхідні документи, але це все розподіл і, скажімо, пріоритетність визначає уряд. Я зрозумів, бо я, власне, хотів запитати, чи відомо там, хто на конкурс цей представляє свої проекти, хтось із інвесторів, можливо, але ви про це не знаєте? Можливо, то про це швидше дізнається в нашому місці журналістів, тому що, як мені, як керівнику фракції, на жаль, про це невідомо і цієї інформації я отримати не можу. Я розумію. Тобто ви не побачили комплексно і не почули комплексно, на жаль, як це буде. Ще цікавий був пункт, і він теж піднімався на сесії міської ради, що є, якщо я не помиляюся, 5 перевізників, які вивозять сміття, а в кожного різні послуги. Різна ціна за ці послуги. Чому так? Я не можу зрозуміти. Ну, насправді, ми мали півтора роки часу суцільного хаосу з вивозом сміття, і ці кошти, які виділялися на сесіях Львівської міської ради полярською більшістю, тобто в певний період часу це доходило мільйон щодня, це якщо взяти суто бюджетні кошти, але якщо до них ще додати ці кошти, які львів'яни платили по тарифу за вивоз твердих побутових відходів, тобто ця сума була значно більшою. І, власне, тоді всі перевізники, які працювали на ринку, сформували десь свої тарифи, тобто, скажімо, по вивозу сміття. А незважаючи на те, що в цей період, там, грудень місяць, 2016 року вивезення сміття відбувалося там і в Дніпропетровську область, там і ще кудись далі. Тобто, ну, на всій Україні, по всій Україні та, сміття, та. Воно не обліковувалося, ніхто не міг сказати, яку кількість, яку вагу вивозиться, кількість автотранспорту, яка вивозиться. Тобто десь в цьому хаосі, на що були звернення відповідних правоохоронних органів, інформації ніхто ніякої не надавав. І десь під час цього, скажімо, такого некерованого хаосу, за який я впевнений, що хтось колись понесе відповідальність кримінальну, сформувалися якісь певні тарифи на вивезення сміття. Тобто станом на зараз, коли обласна адміністрація взяла на себе курування і вивезення сміття, вона, скажімо, десь взяла на себе частину оцих непорозумінь, які відбувалися в місті. І частина перевізників зараз фактично унормовується, тарифи по їхньому вивезенню оформовується, куди вони, в принципі, мають це сміття на даний момент вивозити. Але що найприкріше, ще раз говорю, що це є, насправді, така хаотична, поточна діяльність, тому що, щоб чітко щось планувати, навіть залучати чи кредитні кошти, чи бюджетні кошти, і розуміти, що ми будемо робити далі, це потрібно спочатку зробити, представити і затвердити комплексну програму. Тому що ці всі речі, на жаль, про які ми зараз говоримо, це є така поточна якась діяльність, яка ми не можемо зрозуміти, що буде через тиждень, ми не можемо зрозуміти, що буде через місяць, ми не можемо зрозуміти, що буде через рік. От ми просто щось робимо. Тобто без цієї стратегії, ну, на мою думку, тобто, з одного боку, є вже важіль голови обласної адміністрації, який був довший період часу першим заступником міського голови і безпосередньо відповідав. І курував всіма, і цими питаннями. І курував, зрештою, і ці питання. Тобто, все ж таки, можемо сподіватися, що десь якби цей досвід, ну, попрацює на благо міста. Але вже через два роки область передасть керування містові питанням сміття. Як ви відчуваєте, можливо, ви знаєте якусь інсайдерську інформацію, чи встигнуть зробити цей завод, цей полігон? Ну, чи звичайно, вам нічого, знову ж таки, ну, про це не говорить? Ну, не хотілося б виступати в ролі такого критикана, що там, скажімо, що не вдасться, не встигнеться, чи там відбудеться щось гірше. Хочеться сподіватися, що все буде гаразд. Все ж таки хочеться сподіватися, що команда міського голови, зрештою сам міський голова, визначить свої кар'єрні, кар'єрному своєму рості, все ж таки перевагу на шальках терезів отримає, власне, ця сторона Андрія Садового як мера міста, а не керівника політичної сили. І оця, власне, ця функція, ця змога дасть йому, власне, більше приділяти увагу і вирішувати проблеми городян, а не займатися політичними якимись, скажімо, піарними речами, які він з останнім часом, власне, займається. Ще одна дуже важлива і велика проблема, ми це побачили з настанням вересня, коли приїхали студенти, це транспортне питання. Сьогодні було дуже багато депутатських запитів. Скажіть, яким чином сьогодні пообіцяли врегулювати це питання чи ні, тому що ми робили дуже багато сюжетів, та зрештою, і не потрібно, просто можна виїхати на вулиці і побачити, які забиті переповнені маршрутки, яка є інформація у вас? Ну, насправді, мені особисто було дивно, чому в порядку денному не було якоїсь чіткої зрозумілої позиції, навіть чому в порядку денному не було банальної інформації того ж самого начальника управління транспорту,
профільних чиновників чи, можливо, звіту по ситуації, яка зараз відбувається. Ну, бо її відверто провалили, ну, відверто вам скажу, цей навчальний сезон. Провалили, ну, тут провалити можна студенту сесію, а коли людина свідомо, скажімо, нехтує своїми функціональними обов'язками і, можливо, десь хтось з вищих чинів приховує цю інформацію, ну, то не провалюється робота, а наслідками цього провалу, якби, його спостерігає все місто. І те, що ми зараз бачимо, скажімо, то, що багато сьогодні депутатських запитів і звернень було, насправді це наслідок того, що депутати, які проводять безпосередні прийоми городян і спілкуються з мешканцями, тобто там до того звернулися на Рясному, до того на Сихові, тобто воно десь третина всіх депутатських запитів і звернень сьогодні, які озвучувалися в сесійній залі, власне, стосувалися управління транспорту. На жаль, ще один такий показовий момент. Якщо там перегорнути сторінку сміттям і взяти проблематику з транспортом, та сама, скажімо, ситуація. Немає жодного комплексного стратегічного бачення, немає жодної стратегії, на жаль, ні міського голови, ні його команди, що робити з львівським транспортом. Ми можемо згадати 2011 рік, кінець 2011 року, коли зі всіх там екранів ми чули, що Львів входить в нову фазу, розробляється найкращими фахівцями нова транспортна схема в місті Львові, ну і 1 січня, коли ця транспортна схема унікальна втілилася в життя, пам'ятаємо колапс, який був, тривав в місті близько тижня часу, після цього та транспортна схема повернулася до старої відсотків на 85%. Після того по начальниках управління транспорту, які, власне, впроваджували цю схему, були порушені кримінальні справи і так далі. Тобто за 5 років насправді ніхто нічого не зробив. Більше того, просто ці проблеми накопитилися. Чому? Тому що от сьогодні буквально ми отримуємо інформацію, що ще 12 вересня Львівський апеляційний адмінсуд визнав протиправними та скасував рішення управління транспорту Львівської міської ради на проведення конкурсу на міській маршруті підприємств Міра і Кая, тепер 14630. Це два підприємства, фактично, вони півроку незаконно, виявляється, возили, це два підприємства з п'яти. Тобто тут ми вже там вдогонку чуємо інформацію, що ці підприємства підтасовували інформацію по кількість, власне, транспортних засобів, які вони будуть надавати, якими вони будуть надавати послуги, вже не говорячи про то, з діючих транспортних засобів, в якому вони десь стані знаходяться. Ми чуємо там доповіді міського голови, що, наприклад, на АТП-1 бракує фахівців, тому що там водії цілими бригадами звільняються, їдуть працювати до Польщі. Ну, то знову ж таки питання, чому ми не піднімаємо питання і не ставимо питань до перевізників, на яких умовах в них працюють ці водії. Ми можемо задати питання профільним чиновникам, чи дії тих водіїв, скажімо, чи умови їхньої праці вони дійсно комфортними. Тобто там вже, не знаю, там десятки звернень було, в тому числі від мешканців до депутатського корпусу, відповідно до управління транспорту, щоб принаймні кінцеві зупинки обладнати якимись кімнатами відпочинку чи банально туалетами. Тому що водій не може там фізично 8 чи 12 годин їздити і невідомо, де там, скажімо, навіть сходити в туалет. Оце, скажімо, комплекс отих дій, які роками ніхто не вирішує, про які ніхто не думає, і так воно от їздить та їздить, тобто виконує свої функції та й виконує. Інше, тобто, якщо вже перегорнути навіть оці, скажімо, з маршрутками, питання. 10 років ми говоримо, неодноразово піднімали це питання на сесіях до Андрія Садового, що треба фактично розблоковувати центральну частину міста, треба будувати підземно-наземні паркінги для того, щоб зменшити, скажімо, той машинопотік, який знаходиться в центральній частині міста. То більше того, ми ще зараз до цієї проблематики скоротили маршрути в центр і маршрути, які доїжджають з районів, всаджують людей десь там на околицях, і вони не мають взагалі чим добратися. Ну, це така західна станція, от, де біля метро садять людей. Практично, практично з кожного напрямку є така проблематика. І коли вона десь одна по собі, її, можливо, не настільки видно. А коли от воно за півроку, за рік часу оцього всього нереагування довелося вже до такого, скажімо, хаосу, то ми зараз спостерігаємо, як починаючи з 1 вересня, тому що люди прийшли з відпусток, діти, студенти пішли до навчання, ми спостерігаємо, що з 1 вересня близько 65%, 60% транспорту в маршрутне перевезення тільки обслуговують, власне, діють на маршрутах. Тобто, звичайно, що якщо 40% маршруток не виїжджає на свої маршрути, звичайно, що та кількість людей ну, стандартно, так, кажуть, що третина, щонайменше, не виїжджає. Ну, тобто ту інформацію, яку десь, скажімо, і громадські організації, які прозвондовують, ту інформацію, яку ми офіційно маємо за рахунок GPS-трекерів, які, зрештою, виділялися кошти для обладнання відповідних транспортних засобів. Тобто
єдине правильне рішення, на нашу думку, було. Тобто, якщо хтось не справляється з нижчих чиновників, там начальника управління, керівника департаменту, начальника відділу, є єдина людина у Львові, яка має повністю всю повноту влади для того, щоб вирішити це питання. Це є міський голова Андрій Судовий, який, в якому підпорядковані є всі структурні підрозділи. Власне, ми сьогодні підготували звернення з Українського об'єднання «Свобода» для того, щоб на момент цієї кризи ліквідувати управління транспорту і всі важелі впливу зосередити в руках міського голови Садового, щоб він максимально швидко зміг розробити принаймні таку тимчасову схему управління, аби вийти з цієї кризи. І в подальшому вже, скажімо, розробити концептуальну програму, стратегію, що в нас має взагалі в місті відбуватися з транспортом, і тоді вже це все запускати. Ну, на жаль, традиційно звернення, навіть якщо воно десь там має якусь щось під собою і може вивести ситуацію з якоїсь кризи, не було підтримано промерською більшістю. На жаль, воно в подальшому так і не буде втілено. Ну, маємо те, що маємо. Дякую вам за розмову. На жаль, маємо обмежений дуже ефірний час. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді Маркіян Лопачак. Ми говорили про дві проблеми і про шляхи їхнього вирішення. Це проблема сміття та проблема транспорту у Львові.